Слава Україні! Розпочалась 616-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 68 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 97 авіаційних ударів, здійснив 84 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, вночі російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши керовану авіаційну ракету Х-59 та 20 ударних безпілотників типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну ракету та 18 ударних безпілотників. Російські терористи завдали ракетного удару по населеному пункту Чайкине Херсонської області. Є постраждалі серед цивільного населення, пошкоджено зерносховище. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Піщане, Новосергіївка, Чернощина, Синьківка, Петропавлівка, Подоли Харківської області, Серебрянське лісництво, Макіївка Луганської області, Верхньокам'янське, Олександрополь, Орлівка, Спірне, Новобахмутівка, Очеретине, Авдіївка, Ласточкине, Костянтинівка, Веселий Гай, Ганнівка, Новомихайлівка Донецької області, Малинівка, Новоданилівка Запорізької області, Урожайне, Микільське, Іванівка, Береслав, Козацьке, Садове, Тягінка, Львове Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка, Харківської області та Надія Луганської області, де наші захисники відбили понад 10 атак противника. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Кліщіївки та Андріївки, де наші захисники відбили 5 атак противника. Також ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Південного Донецької області. У той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку противник не полишає спроб оточити Авдіївку. Для підтримки своїх військ застосовує авіацію. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Так, безуспішними були наступальні дії загарбників в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Сєверне, Первомайське, Степове Донецької області, де наші захисники відбили близько 20 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни відбили понад 20 атак окупантів. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії біля Причистівки та Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху нема. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. В окупованому Донецьку російські окупанти проводять активні так звані контррозвідувальні заходи, зокрема підрозділами радіоелектронної боротьби загарбників у співпраці з ФСБшниками.
В окремих частинах та підрозділах російських терористичних військ встановлено спеціальну апаратуру для виявлення пристроїв, через які солдати та офіцери окупантів користуються інтернетом. Також за допомогою цієї апаратури здійснюється прослуховування всіх телефонних розмов. Проводяться раптові перевірки на наявність особового складу смартфонів та спецслужби ретельно перевіряють їхній вміст. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одного по пункту управління та два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 3 радіолокаційні станції, 2 склади боєприпасів, 1 район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 8 артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 680 російських окупантів, 12 танків, 30 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 28 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 34 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!